скажіть, будь ласка, скільки вам ще потрібно часу, щоб привести столицю до ладу? До ладу? Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші. З воздуху без грошей ми не зможемо ні дороги побудувати, ні ліфти замінити, ні під'їзди відремонтувати, тобто ні заробітні платні підвищити. Це ключове питання.